Три роки тому, у листопаді, під час буремних подій Революції Гідності, Михайлівський Золотоверхий Собор став прихистком для молоді, учасників повстання проти злочинних дій влади. Вдруге, у стінах святині рятували від ран понівечених мітингувальників у лютому 2014-го. Цього ж року, напередодні свята архистратига Михаїла, у соборі вручали нагороди студентам-учасникам Євромайдану та волонтерам, які й досі несуть свою місію, допомагаючи українській армії утримувати цілісність держави на Сході. Кожна нагорода – це є власне подяка кожній людині за її жертовний труд, який вона принесла на благо держави, суспільства і церкви. Церква разом з тим, благословляючи труди людини, надихає її на ще більше інші труди, які необхідні для нашого суспільства. Таку високу відзнаку серед інших своїх побратимів отримав керівник Волинського волонтерського центру «Серце патріота», депутат Луцької міської ради від фракції «УКРОП» Сергій Балицький. Дуже приємно, що так є, що це любов, милосердя, жертовність. Любов є завжди і буде. Тобто і в роботі, і в творчості, і в мирі. Сергій розповідає, що від початку діяльності волонтерський центр зміцнів і виріс. Якщо раніше доставляли в основному передачі від рідних, то тепер до благої справи приєдналися десятки благодійників і однопартійці із Українського об'єднання патріотів «УКРОП», і підприємці з Волині й інших областей області України. Прості люди, які часто навіть не називають своїх імен. Один із партнерів Сергія – Федір Янчук, підприємець із Рівного. Хто як не ми, тому що початок захисту України був не від нашого керівництва, а від людей. Донбас, Айдар. Найперше, хто сприйняв виклик цьому, це є люди з Майдану, студенти, це наша молодь, яка краще нас. Тому що коли діти краще, ніж батьки, це є найважливіше у житті в кожної людини. Федір також отримав медаль за жертовність та любов до України, а їхній побратим із Полтавщини, власник кафе біля Лубен, приїхав підтримувати тих, які вже стали рідними. Вони і машини ремонтовані купляли для того, і жертовність, і їжу. Тому, коли вони приїжджають, а я їх кормлю всіх безплатно, вони були трохи здивовані спочатку, а потім привикли. В цілому допомагаємо, підказуємо один одному, як далі змінювати Україну. А змінювати належить так, вважають волонтери, аби бійцям не було соромно повертатися додому, бачити, що вони відстоюють міцну і успішну державу, де готові підставити плече у будь-яку хвилину. Доки ж не закінчилася війна, люди доброї волі будуть допомагати фронту. Ця координація цих людей, вона нас об'єднує. І я дуже задоволений, що є такі люди по Україні. За три роки це дуже велика праця. Волинський волонтерський центр «Серце патріота» здійснив уже понад 130 поїздок на Схід. Зараз організація налічує понад півсотні членів, працюють уже в різноманітних напрямках. То й підтримка медичним обладнанням, ліками, продуктами, спорядженням, технічне забезпечення. Буває по-різному, каже Сергій, та завжди гріє впевненість, що викарбувана на отриманій медалі. З нами Бог та Україна.